Що ви робите в моєму холодильнику? Ви хочете їсти? Ви хочете огляд на їжу? Давайте оглянемо шпроти. Шпроти. Як ви і хотіли. Як ви і просили, як ви і благали мене. Трохи незручно дивитися, ну, неважливо. Консерви рибні стерилізовані. Спротіт Ойлс. Що? Шпротіт, мабуть, Ойлс. Яка фірма? Боцман. Боцман. Easy Open. Easy Open. Існує функція Easy Open. Добре, що вони написали. Якби я не написав, я б зверху почав би ножом відкривати, але Easy Open, це означає, що його можна Easy Open. Геніально, думаю. Консерви рибні стерилізовані, шпроти в олії. Масанетто 160 грам. Склад продукту: риба копчена. Салака або кілька балтійська. Що таке взагалі салака? Ладно, неважливо. Я думав, тут завжди одна якась тільки риба і один її вид, а як виявляється, два різних може бути. Або салака, або кілька балтійська. Олія вершкова, сіль кухонна, ну, коротше, далі не цікаво. Не написано, які там енергетична цінність, все таке. Робити менше, енергетична цінність, ось є, на 100 грам. 17 грам білків. Всього-то 17 грам на 100 грам. Всього-то 17 грам на 100 грам. 32 грами жирів. Стоп, це ж не у відсотках, як раніше. Джулі 1491 кілоджуль ми можемо отримати від 100 грам продукції. Це, до речі, достатньо таки мало. І 356 кілокалорій. І солодких батончиків ми отримуємо і те більше. Мабуть, із цього хліба, з якого який я буду їсти в парі, з нього можна отримати, ну добре, з нього менше. Добре, без питань, без претензій. З нього ми отримуємо, звичайно, хліба ми отримуємо менше. А із масла, яке я купив, яке майже розтануло. А із масла ми отримаємо 3000 кілоджоулів від 100 грам. Від 100 грам. Тут 3000, а тут 1000. Більше ніж два рази ми з масла отримаємо. Але, звісно ж, масло ми не будемо лупити. Без нічого. А шпроти можна і без нічого. Якщо ви мудак. Або якщо ви настільки бідні, що у вас більше нічого нема. Тоді ви не мудак, просто бідний. Або бідний мудак. Всяке буває в житті. Чого ти причепився до мене? Мені треба якось витрати, я бачу тут масло в такій якійсь неприємній штуці, яку я не хочу ні бачити, ні чіпати, ні уявляти в своїх навіть самих найстрашніших снах. І через це ми досі не можемо ніяк прийти до власне огляду самого, хотів сказати, масла. Ну масла теж взагалі, до шпротів. Давай, сука, ріжся. Ой, як чудово. Викинемо це до старого батона. Став лайк, якщо ти теж ніколи не доїдаєш батони, бо не можеш. І викидаєш їх. Ці, бляха, батони страждають. А можна було б з них грінки зробити, нажарити їх, розумієте? І з сальцем чи часничком. А взяти гріночку, намастити її салком. Боже, яка насолода. Жаль, я таким не займаюся. Easy Open, друзі, я не буду прихиляти, бо я все заляпаю в олії. Я, звісно, міг би, ну, для чого? Для того, щоб вам було смішно. Ви думаєте, я роблю все, щоб тільки вам смішно було? Сука! Фух. Ні, я роблю серйозні відносно огляди. Но банка відкривається достатньо важко. Треба трошки підкачатися. Щоб відкривати банки легше. Ще трошки почав би різати масло не з тої сторони, я ж за голову взяв всякою, зрозумів, який я дурачок. Дурило. Дуринда. Ой, шматочку масла впало. Ну давайте його руками покладемо, зараз буде все в жиру, я їх, мабуть, не мив після туалету, ну нічого. Став лайк, якщо теж любиш, коли тобі лазять листи.
і не миєш руки під блять, мийте, сука, руки після туалету, будь ласка, Боже мій, я стількох людей бачу, які не миють руки після туалету, що я скоро йобнусь просто від того, що я бачу. Ніхто, блять, не любить мити руки після туалету. Ну як ніхто, деякі люди, сука, якого хуя запитуються. Ви там посрали, посали, що ви там робили смачного? Так, перший шпрот, беремо його тупай, блядь, ножем. Бляха. Став лайк, якщо ти теж ножем береш шпроти, бо не хочеш бруднити вилки, ложки, олівці, ручки, руки, пальці, ноги. О. Так, беремо другого шпрота. Так, друзі, беремо другого шпрота. Вже такого голосу нема, схоже. Беремо. Ну, добре. Не все вічне. Мій голос, мій прекрасний Мікі Маусячий голос теж не вічний. Ось такий бутербродик. Сюди б ще огірочка. До речі, друзі, в чому може бути моя проблема? Чому мені буває не вистачає повітря? Так от, я пізніше буду вести, думаю, з кимось. З якимось одним, я хочу з одним із хейтерів вести огляди їжі. Тому в наступних відео, можливо, не одразу в самих нових і не одразу в наступному, а може одразу в наступному, з'явиться ще одна дієва персона, дієва. Ну, ви зрозуміли, ще одна персона з'явиться, яка буде допомагати мені оглядати їжу, щоб вам було веселіше, жвавіше, бо ви ж не можете, ви ж тупі, да? Ви тупі, ви не можете довго дивитися якусь розмову, вам хочеться динаміки. Куштуємо. Я пожартував. Звісно, що ви не тупі. Як мої підписники можуть бути тупими. Просто це сучасне покоління. Воно любить динаміку, крики. Любить, коли все швидко. Не любить, коли нудно, довго. Може, це і правильно. А. Ну, у шпротів. Напевно, в любих. Хоча ні, не в любих, я різні шпроти пробував. І не кожному, але деякі виробники по-різному якось їх роблять, чи кладуть, чи додають якісь різні спеції, може. Мені відповідно трохи смакують по-різному. Ті самі шпроти, вибачаюся, досі хворий. Так не хотів бруднити руки. Так от, я довго вже думаю, його знімаю, треба буде швидше, жвавіше. Динаміка! Задумався про шпроти, але я така гарна. Так от, смак якийсь, не кисловатий, але якийсь тускловатий, щось таке, розумієте? Нема, так от, що ти їсиш і вау! Забираю свої слова назад. Нема такого, розумієте? Думаю, огірок би прикрасив би це блюдо, але я не додумався. Петрушка, блядь, в мене холодильнику є петрушка, яка могла б прикрасно вже пізно. Не хочу йти. А цю всю банку? Банку я розіграю вже відкриту банку. Я туди ще плюну і розіграю її серед підписників. З моєю особистою сумою. Не продам, а розіграю. Для того, щоб я її розіграв, скинь на карту. Ні. Треба було не так. Треба було... Для того, щоб я її безкоштовно розіграв, скинь на цю карту. Так. Да.
Вгадайте, на що буде наступний огляд. Пишіть в коментарях свої припущення. Шпроти від боцмана я назвав би звичайними. Прикрашайте шпроти не тільки маслом, звісно ж, хлібом, куди без хліба. А також намагайтеся додати помідорчик, нарізаний зверху, огірок або якусь петрушку. А також дуже важлива нотка. Боже, я боюсь це робити, але добре. В дитинстві я так робив. Береш і намочуєш олію на батончик. Зараз я не буду брехати, я боюсь так робити. Для чого так взагалі робити? Для чого так робив, блядь, в дитинстві? Фу, блядь. Фу. А, скільки ще балів ставлю? Знаєте, я ставлю 15 балів з 100. 15 зі 100, прямо як Джоулі тут. Тільки всього-то 1500 майже. 15 зі 100, на, блядь, боцман. Хоба, нахуй.